Тільки вперед, завзяттю любителів скандинавської ходьби можна тільки позаздрити. Навіть у дощову погоду вони долають свої маршрути. Двічі на тиждень саксаганська група клубу «Крок» тренується у цьому сквері. Найважче це люди соромляться, люди не можуть себе перебороти, люди не можуть піднятися. А ми вже тренуємося, нам що дощ, що сніг, що вітер. Нічого не заважає, нічого. І я хочу сказати, займайтеся, і діти ваші будуть вами пишатись, і будуть вам допомагати, і будуть купляти вам палки. Жінки розповідають, сюди їх привело прагнення до здоров'я. З віком людське тіло втрачає силу та енергію. А такі тренування допомагають загартовувати організм, додають бадьорості і позитивного настрою. У мене от взагалі 60 років такий був рубіж. І почало вже якось так, я не розуміла взагалі, як це можна пити якісь таблетки, приймати якісь ліки. А після 60-ти все почалось. А зараз все пішло, я сподіваюсь, надовго. Слабкість в ногах з роками відчула й Олена, а скандинавська ходьба відшліфовує рухи, робить їх легшими. Мене сюди діти привели, подарували мені на день народження палки. Казали, мама, йди ходи, бо мама почала права нога відставати від лівої. І так я прийшла до Наташі. Спочатку ми тренувалися на соцгороді, потім я прийшла сюди, мені тут ближче. І отак я держусь в нормі. Наразі в місті заняття проходять в 5 локаціях. Цією групою в Саксаганському районі керує Людмила Поліщук. Вона – інструкторка-рекордсменка. Зараз долала відстань в понад 40 кілометрів. Займаюся я скандинавською ходьбою вже 4 роки, із них 3,5 я інструктор. Я звичайно не дуже люблю говорити о себе, але скажу. Пришла я в скандинавскую ходьбу случайно. Я даже не знала, что это такое. Я была такая вот очень толстая женщина, больная, как я себя тогда называла, бабушкой. Пришла к врачу, еле дошла в больницу, там болит, сям болит. Посмотрела на мене, врач говорить, ну вам нужно чим-то зайнятися. Відтоді життя інструкторки не обходиться без ходьби з палицями. Як кажуть любителі цього руху, ходіть і будьте здорові. Надія Шевченко, Денис Захаров, «Цей день».